Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Акції «Допоможемо птахам взимку» розпочали працівники Національного природного парку «Мале Полісся». Вони провели для 40 учнів Радощівської загальноосвітньої школи, де працює учнівське лісництво, майстер-клас з виготовлення годівниць. Школярі змайстрували, наповнили їжею та розвісили 10 годівниць. Куратор акції на Хмельниччині, фахівець з екологічної освіти парку Юрій Лукащук розповів, хоч зима є аномально тепла, птахам не вистачає їжі. За його словами, 90% синиць гинуть взимку від голоду. Акція має на меті допомогти птахам вижити та прищепити дітям і молоді дбайливе ставлення до природи. В планах на найближчі дні, каже Юрій Лукащук, відвідати і інші школи із Яславського та Славутського районів та разом із учнями змайструвати і розвісити до 30 годівниць. Нагадаю, минулого року в щорічній акції взяли участь 136 учнів із 7 навчальних закладів, які виготовили і розвісили 42 годівнички. Всеукраїнську акцію «Допоможемо птахам взимку» ініціює Всеукраїнська екологічна ліга. 600 школярів Хмельницького візьмуть участь в акції «Ланцюг єдності», присвяченій Дню Соборності України. Захід організовує Молодіжна рада міста другий рік поспіль, каже її голова Анастасія Козак. Додає, учасники сформують дві колони і нестимуть державні прапори. Потім, взявшись за руки, сформують ланцюг єднання, символічно з'єднуючи два береги річки Південний Буг. Прапори будуть один довжиною 25 метрів, його внесуть з однієї сторони Бугу, інші прапори будуть роздільні, типу такі, які можна підняти вгору, їх буде 40 штук, їх несуть зі сторони Молодіжного парку, внесення буде під виконання гімну України. Можна ось так красиво разом об'єднатися і, в принципі, згадати, чому ми беремося за руки, що символізує собою ланцюг єдності і безпосередньо, які події ми згадуємо. Ведучі будуть зачитувати текст універсалу, от, і безпосередньо от така трішки історична довідка і символічна ланцюг єдності. Початок акції запланований на 14.30 біля мосту через річку Південний Буг у центрі Хмельницького. Сьогодні з 10 ранку до 21 години не буде води у деяких житлових будинках Хмельницького. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинять у мікрорайонах Східний, Центральний, Лезнева та у житлових будинках від 92 номеру до 104/1 на проспекті Миру Хмельницькому. Сергій Буряківський додає, воду вимкнуть у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт і з ліквідації пориву на водогоні на вулиці Козацькій, 44. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч у Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, на автодорозі М-12 патрульні виявили нетверезого водія за кермом, в Хмельницькому – двох з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 в обласному центрі надійшло 59 викликів. Більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушені правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 43 випадки. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. Це 5 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, вже 15 років робить іграшки в різних техніках. Починала займатися творчістю у відпустці по догляду за дитиною. Спочатку то були в'язані речі для рідних, потім бісерна флористика, квіти та дерева, згодом ляльки. Спробувала чимало технік. Над чим зараз працює майстриня, дізнавалася Леся Боровець. Її сюжет ви побачите о 13.30 та знайдете його в мережі YouTube і на нашому сайті, і на нашій сторінці у Facebook. Ми на цьому завершуємо наш випуск і чекатимемо нашої зустрічі о 13.30. До побачення!